З Покровська до Харкова. На потязі залізничний маршрут відновили на прохання пасажирів. Поїзд курсуватиме від сьогодні. Яка вартість квитків та скільки часу потребує дорога, дізнавалась Олена Успенська. Ранковий потяг Покровськ-Харків. На перший рейс вже продали майже 50 квитків. Відтепер цей залізничний маршрут буде регулярним. Пасажири радіють. Звісно, рада. Треба було раніше його. І дешевле, і удобно, і по часу дуже удобно. Звісно, замечательно. До Харкова 7 зупинок та 5,5 годин у дорозі. Вартість квитків у середньому 100 гривень. Пасажири підрахували, автобусом їхати значно дорожче. На автобусі 400 почти. Довольно. Поїзд швидше намного. Перший раз на поїзді. Сумки, валізи, пакети. Наталя з чоловіком проводжають доньку до Харкова. Кажуть, квиток для студентів вдвічі дешевше звичайного. 38 по студентському. Потяг прибуває до Харкова приблизно о 15-й годині. Графік підлаштували під розклад інших поїздів. Аби у разі потреби покровчани змогли вчасно пересісти на вокзалі у інший вагон. Залізничний маршрут «Укрзалізниця» запустила на прохання жителів Покровська. Чиновники кажуть, крім Харкова, цьогоріч відкриють й інші маршрути. На сьогоднішній день у нас є звернення на Кабмін стосовно функціонування потягів в напрямку Західної України. Зараз це питання на стадії вирішення. П'ятниця та неділя. Потяг Покровськ-Харків курсуватиме двічі на тиждень. А ось автобусом дістатися першої столиці України можна буде, як і раніше, щодня. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».